Залпи великокаліберної зброї гриміли не лише під Авдіївкою. Бойовики вгамувались тільки надвечір. Вночі обстрілів там не було, натомість активізувалися ворожі снайпери. З передової репортаж наших кореспондентів. Артилерія калібру 152 мм, тяжкі міномети та потужні гармати «Рапіра». Минулої доби бойовики знову найактивнішими були в районі Авдіївки. Вони луплять пристрілюючно і переважно це з безпілотників. Вони каркіруються і б'ють. Іменно по таких точках, які їм треба. Загалом минулої доби бої в Авдіївці тривали більше 10 годин. По українських позиціях бойовики випустили понад 120 мін та півсотні танкових снарядів. Лише після 19-ї години обстріли припинилися. Відносне затишчя триває і досі. Воно буває два дні гепає, там міномет працює, буває два дні опять тишина. Нестабільно, не знаю, що чекати. Чого точно не варто чекати від російських найманців, кажуть військові, відведення тяжкого озброєння, яке мало відбутися до понеділка. Бойовики і далі тримають заборонену зброю неподалік лінії розмежування. Навпаки, там, наскільки я зрозумів, ущільнюється оборона, з'являються нові спостережні пости, нові ВОПи, РОПи. По радіоперехвату чути, що нові голоса, нові люди, нові позивні. Це при тому, що старі не пропали, вони теж є. Але попри появу нових найманців на позиціях не змінюється тактика бойовиків. Диверсійні групи відбуваються, буває вогонь і прицільно відкривають, провокують, щоб ми віддали їм відсіч, але вогонь відкриваємо, відкриваємо у крайньому випадку за командою командира підрозділу. Це найгірше в тому, що відкривається вогонь з населених пунктів, куди в сіру зону заходять бойовики і відповідно під виглядом, під прикриттям місцевого населення вони відкривають вогонь по нас. Поодинокі провокації бойовиків не припиняються, але загалом ситуація дещо стабілізувалася по всій лінії фронту. Геннадій Вівденко, Ярослав Кречко, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».